Вівторок, 20 лютого, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Це підсумковий випуск новин. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. Сьогодні у Миколаєві вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні. В кожній країні повинні пам'ятати своїх героїв. Спільний рейд рятувальників, патрульних поліцейських та представників соціальних служб. Спілкувалися з дітлахами, розмовляли, питали про їхні умови, чи достатньо їм одягу, чи їх належне в них харчування. Миколаївські благодійники організували аукціон на потреби онкохворих діток. Ми збирали речі, ми домовлялися з зірками. Скільки коштів вдалося вторгувати, дивіться далі у випуску. Отже, сьогодні річниця наймасовіших розстрілів на Майдані. Українці вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. У середмісті Миколаєва нині триває скорботна хода, по тому буде віччя. Скільки людей зібралося на заході та які гасла лунають. На місці нині працює наш кореспондент Олександр Гордієнко. І перші подробиці телефоном. Почати ходу планували о 18-й. Поки що тут триває, так би мовити, мітинг. За порядком стежить поліція. І ці будуть до пам'ятника Небесної Сотні. Отже, у Миколаєві вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні, людей, які брали участь у мирному протесті і загинули від снайперських куль у центрі столиці 4 роки тому. Героям Небесної Сотні велелюдно. Тут молодь, посадовці, волонтери, військовослужбовці та пересічні містяни. Вони прийшли, аби згадати події чотирирічної давнини, коли на Майдані між владою та учасниками мирної акції почалося протистояння. Кожна країна повинна пам'ятати своїх героїв. Ці люди, які погибли, вони нам дали цю надію. Перед початком акції виступив голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко, який згадав тих, хто першими полягли на Майдані у лютому 2014-го. Неможливо казати про Небесну Сотню, не згадавши цих хлопців, яких вбили 14 лютого. Це Нагаян, Чезізневський, Сені, Вербіцький. Це почалася відверта війна між тими можновладцями і простим людям, який відверто від душі висловив свою позицію. Присутні запалили свічки, а священники кафедрального собору Кашпирівської ікони Божої Матері відслужили молебен у пам'ять про загиблих героїв Майдану. Згадали і воїнів, які полягли під час антитерористичної операції на Сході. Через 100 років ми вшановуємо героїв Крут, так само через 100 років будуть все одно вшановувати героїв Небесної Сотні. На завершення учасники акції поставили лампадки та поклали квіти до пам'ятника героям Небесної Сотні. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. Сьогодні передостанній день, аби проголосувати за проекти громадського бюджету Миколаєва. Тому у центрі надання адміністративних послуг утворилася величезна черга. Голосування за проекти городян розпочалося 8 лютого. Миколаївці скаржаться, що встигнути проголосувати неможливо через великі черги та тривале обслуговування. На одну людину витрачається 20 хвилин. Сама ідея, вона хороша. Унікальніша ідея, де спільнота приймає участь в реалізації унікальніших проєктів міста. Але організаційний процес найпаршивий. Я вважаю, система страшна, несовершенна. Я це вже писала, їм на сервер відправляла. Ну, я не знаю, у мене просто нет слов. Директор департаменту надання адміністративних послуг Дмитро Лазарєв стверджує, громадський бюджет – це пілотний проєкт, тому є певні недоліки. Але ніяких порушень у процесі голосування зафіксовано не було. На фоні цього ми будемо для себе робити якісь соответствующие виводи, вносити змінення в положення голосування і в самому бюджеті, в цілому, в громадському бюджеті, я маю в виду. Серед проєктів близько 10 від навчальних закладів. Саме учні шкіли створили сьогодні в центрі величезну чергу. Як виявилось, діти, яким виповнилось 14 і які мають паспорти, теж можуть брати участь в голосуванні. Самі вони кажуть, прийшли підтримати свої школи. Голосую за проєкт своєї школи. Время назначено было спонтанно, ну, то есть день, точнее.
зібратися, щоб підтримати проєкт, щоб учредити її. Деякі прийшли сюди, тому що їх змусили, але більшість людей підтримує цей проєкт і надіється на щасливе майбутнє наших дітей. Цього дня у центрі надання адміністративних послуг проголосувало понад 300 людей. Завтра о 17:00 пункт прийому бюлетенів має офіційно закритися. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. А у центральному районі миколаївські рятувальники провели спільний рейд з поліцейськими та представниками соціальних служб. Вони відвідали сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах. Надзвичайники спілкувалися з власниками помешкань щодо дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Кажуть, кількість загорянь під час опалювального періоду щороку збільшується. Особлива увага зверталася на дотримання стану пожежної безпеки, стану пічного опалення та електрогосподарства. Під час проведення бесіди з мешканцями проводилася роз'яснювальна робота щодо дотримання пожежної безпеки, а також надавалася агітаційна листівка з основними правилами та вимогами пожежної безпеки в побуті. Співробітники поліції спілкувалися з особами, які притягались до адмінвідповідальності за невиконання батьківських обов'язків. Нині ж перебувають на контролі в соціальних служб. Спілкувалися з дітлахами, розмовляли, питали про їхні умови, чи достатньо їм одягу, чи їх належне в них харчування. Також роздавали відповідні пам'ятки для того, що в разі чого, якщо трапиться якась біда, як і куди дзвонити. Представники соціальних служб також долучилися до розмови з батьками та виявили, що не всі діти проживають у прийнятних умовах. Батьків-порушників поки що попередили. Була проведена профілактична роз'яснювальна робота та наголошено на недоліках. Надано термін для їх виправлення. Цей спільний рейд силовиків, рятувальників та представників соціальних служб не останній. Наступного тижня проінспектують родини у Корабельному районі. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Лицарі новітньої історії, фотовиставка під такою назвою відкрилась сьогодні у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Експозицію презентували у співпраці з добровольчим українським корпусом. Експозиція з 26 світлин розповідає про повсякдення добробатів в зоні проведення антитерористичної операції. Фотографії зроблені самими військовослужбовцями без використання професійної техніки. До цього організатори вже презентували ці світлини, але в формі фотосушок не тільки в Миколаєві, а й у Вінниці. Вирішили зробити такий широкий формат з залученням багато людей, військових, волонтерів і так далі. Прийшло багато молоде покоління фактично, на це і є розрахунок, бо воно має знати на майбутнє з ким, історію своєї країни і своїми очима. Презентували фотовиставку з творчими виступами студентів, бібліотекарів, а також військовослужбовців. Серед них кіборг із позивним «Сьома». Снайпер в прицел видит глаза славян, по ту сторону, где душу забил бурьян, а где-то в небе пролетает самолет над головою депутаты на курорт, на Мальдивы среди купальников и шорт, оставляя под собой аэропорт. Володимир Семишкін – учасник бойових дій на сході України, захисник Донецького аеропорту. На виставку прийшов поспілкуватись із молоддю і розповісти про пережите. Це наша історія, це як такий із краєугольних камінь становлення української державності, по моєму мненню. І людей, які не були, треба до цього привлекати, як-то от, поки живі ще учасники цих подій. А от тут живий чоловік, такий же, допустим, ровесник, там, не намного старше, простим язиком, коли розповідає, я думаю, цікаво. Прийшов на презентацію Сергій Гусіді. Чоловік після повернення з зони АТО активно займається патріотичним вихованням молоді. На фотовиставку запросили побратими. Показати молоді, школярам, студентам, яке наше було життя на війні, і фотосвітлини, вірші, зараз будемо ділитись спогадами. Якщо ця виставка буде працювати декілька тижнів, принаймні всі, я б запропонував вчителям, заучам з виховної роботи брати діточок і приходити сюди до бібліотеки і розповідати, запрошувати нас, учасників бойових дій, ми їм більше розповімо. На відкриття виставки прийшли і миколаївські студенти. 15-річна Злата Постика розповідає, найцікавіше тут – можливість поспілкуватися із захисниками України. Спросити, як вони, як їм було там, що вони робили,
важко їм зараз реабілітовуватися, пристосовуватися до сучасного життя. Ми пройшли виставкою, подивилися на фото і нам розповідали про зброю. Фотовиставку відкрили на честь героїв та в пам'ять про загиблих за незалежність України. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаєве, ділись добром. У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбувся благодійний аукціон. На продаж виставили речі зірок українського шоу-бізу, режисерів, журналістів та небайдужих миколаївців. Кошти збирали на потребу онкохворих діток. Серед представлених лотів – різноманітний одяг, взуття, книги, картини. Багато речей передали на аукціон зірки українського шоу-бізнесу. Тут можна було придбати одяг та календар від Зідзьо, прикраси для волосся від Влади Литовченко. Також на продаж виставили футболку з підписами членів паралімпійської збірної України з фехтування на візках та навіть такі ексклюзивні речі, як попільничка від самої Коко Шанель. Предметы, которые будут показаны из коллекции Коко Шанель, которые были еще подарены ею лично представителю нашего рода в 40-е годы. Это пепельница фарфоровая Мейсенского фарфорового завода, самого старинного завода Европы, который появился еще в 17 веке. Не дивлячись на цінність цієї попільнички, серед поціновувачів антикваріата продати її вдалося лише за 700 гривень. За 300 гривень пішли з молотка збірки дисків з усіма виставами Ольги Сумської, Олега Панюка та інших українських акторів. Придбала їх для себе пані Євдокія. Жінка каже, що тепер театральні вистави за участю улюблених акторів буде переглядати вдома. Как его можно не взять, вы понимаете? Для меня это, я просто включу, посмотрю и буду наслаждаться. Загалом на благодійну акцію завітало кілька десятків миколаївців. Серед них – актори, режисери, лікарі, студенти та просто небайдужі містяни. Вони також приносили свої речі на продаж, аби таким чином допомогти дітям. Серед них і Анна. Сьогодні вона продає спортивний комплект. Шарфик та кепку дівчина придбала в Києві на чемпіонаті Євро-2012. Я вважаю, що це дуже важливий проєкт і для нашого міста, і для наших горожан, тому що... Здесь идет такой важный обмен, когда каждый житель может понять и осознать, и прочувствовать то, насколько он может быть важен для того, чтобы осуществить доброе дело. Організатори кажуть, речі збирали з усієї України. На реалізацію благодійного аукціону знадобилось 2 місяці. Ми збирали речі, ми домовлялися з зірками, тому що було дуже тяжко дістати деякі лоти. Аукціон має благодійний характер, усі кошти підуть на лікування хворих діточок. Організаторам вже вдалося зібрати 20 тисяч гривень. До кінця тижня ще можна долучитися до участі в акції в соцмережах, або запропонувати свої речі на продаж, або купити щось того, що не продали на аукціоні. На всі зібрані гроші організатори придбають ліки для онкохворих дітей. Ольга Бережна, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. І далі про ще один аукціон. Він має назву «Подорож життя» і вже є перші результати. Шейкер для тромбоцитів вже у відділенні онкогематології Миколаївської обласної дитячої лікарні. Чи почали користуватися новим обладнанням? Там дізнавалась Ольга Бережна. Олена перебуває в лікарні разом зі своїм 10-річним сином Дмитром. Хлопчик страждає на лейкемію. Тож його мама каже, поява у відділенні шейкеру для тромбоцитів має значно полегшити процес лікування її сина і інших таких пацієнтів. Для нас це життя, для дитини в першу чергу. Для чого ми, звісно, так стремились, щоб у нас такий був препарат шейкер? Потому что, видите, это тромб, это жизненно необходимо в первую очередь для ребенка, так как у нас мы уже второй год боремся, мы уже знаем, что такое этот аппарат и что его вручную как бы ждать надо колыхать, чтобы перелить ребенку. Если этого не делать, просто у нас слипнутся все эти тромбочки. Ідея придбати саме це обладнання виникла у лікаря-гематолога Лейли Тисячної. Розповідає, що головна задача шейкера – тримати тромбоцити, які дуже потрібні хворим на онкологію дітям, за потрібної температури та в певному русі. Ось тут температурна крива у нас і определенна влажність, при якій тромбоцити себе удовлетворительно відчувають, не склеюються між собою, тому що основна їх функція – це приклеюватися. Гроші на шейкер збирали на благодійному аукціоні. На ньому продавали картини миколаївських художників. Зібрали 280 тисяч гривень.
Меня пригласили на пленэр, вот, и три картины были написаны, три картины были подарены этому мероприятию, все были проданы. Я рад, что они достались людям, которые будут благодарны. Почему? Потому что они были написаны с благой целью для детей, которые нуждаются в помощи. Це вже другий такий аукціон, на якому благодійники збирають кошти на медичне обладнання. Всього прийняли в аукціоні участь 42 художника. Було пожертвовано більше 70 картин. Ольга Бережна, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Лінді Хоп по-миколаївськи. Сьогодні в Палаці культури «Молодіжний» відбувся 5-годинний танцювальний семінар. Молодь з різних куточків області вивчала рухи афроамериканського парного танцю 20-го століття. Для Миколаївщини стиль лінді хоп новий, тому провели майстер-клас хореографи з Києва. Серед них Тарас Мельник. Займається танцями 25 років. Обожнює лінді хоп і хоче популяризувати його серед миколаївців. Це американський народний танець з 30-40-х років. Вот, он танцуется под джазовую, свинговую музыку. Он очень позитивный. Джазовая музыка в целом, то есть мы танцуем классическую джазовую музыку, она очень позитивная, и он заряжает людей очень позитивной энергией. На семінар завітало близько сотні студентів та їх викладачів. Серед них 18-річна Вікторія. Дівчина 5 років займається хореографією. Починала зі східних танців, наразі захоплюється сучасними напрямками. Лінді хоп виконує вперше. Цей семінар для мене як, не знаю, істочник інформації, цікаво для мене. Я сподіваюся, що вона мені дуже пригодиться в майбутньому, так як я вже в якомусь роді тренер, педагог, я вже стараюся преподавати дітям. І це дуже цікава інформація. Лінді хоп – це направлення джаз-танця. Все-таки как бы, я вивчаю сучасну хореографію, але це теж дуже цікаво і познавательно. Організатори семінару – Миколаївський обласний центр народної творчості. Подібні заходи влаштовують другий рік поспіль. Розповідають, спеціалістів жанру лінді хоп в області немає. Тому мають на меті якомога більше людей залучати до вивчення сучасних видів танцю. Потрібна для розвитку нашої сучасної хореографії. Тому що сьогодні ми стилізуємо народний танець, ми стилізуємо сьогодні сучасну хореографію. І хотілося б бачити, наше, чому саме звернулися керівники аматорських колективів з закликом про те, що допоможіть нам. Сьогодні важко постановки зробити. Хоч хочеться зробити ті танці, які б танцювали і молодь, і дорослі, і діти. Організатори планують і надалі влаштовувати танцювальні майстер-класи. Наступний відбудеться у листопаді цього року. Миколаївці матимуть змогу навчитися гуцульським танцям. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це була вся інформація. Наступний підсумковий випуск лінійних новин Миколаївщини. Дивіться на телеканалі «Миколаїв» о 20:30. Тоді і побачимось.